Говорю, это напомнился. От бумаги. Ну, то так. Каме зубов. Да. А, Да нет. Вот. Расписание для договора. Ну, разбирайся. Ну, уже практически час прошел. Серединка. Ну, ты сказал, недолго. Та з великою Ну, пиши, слава Богу. і воздух теж світ. И так? Після якої ти пишеш, що вони це по голові, блядь. Нема? Мені нема, ти що тупенький, може із-за того, що там нахуй наклацано не для дітей, не для хуїнга. Нет, ну ебать, не вибиває. Та похуй, нема, тут Іран, блядь, нахуй, не ти нахуй. Ладно, ладно. Ти обернеш вже. А не нахуй, боже. Скинь ссылку просто, блядь. Тебе захочешь хуйня не жрать, нахуй. Скинь ссылку. Сейчас. Ну, показывай. Ну, показывай все прочее. Все це що А, даже, блядь, цю хуйню показывай. бо в тебе так не грає. Як близько. Ну, не показуй твій екран. Ні? Ну, да, с Ні, телефона. ту хуйню показуй. Ну, я ж не мав телефона. А, ну бачиш, не бачиш? А є маленький вход. І так хуйня. Бля, я не пойму, блядь, чекай, я дивлюсь ефір, цю хуйню хочу подивитися. Так, бач? Ну, цю хуйню не показує. Так, тобі зараз вворачую. Да, вона чисто екран передає. А, ну ж із опозданням, вір. Ну, блядь, це понятно. А там через телефон показывает, включается или просто? Що? То, что он видео через телефон или просто? Ні, воно, походу, через телефон не піздує. Ну, оно тут должно быть. Іде повністю за Полностью с компа. Як прийти на стрім, чи тебе не телефон, блядь, включаєш? Да. Не, ну це якщо хочеш телефон, то можеш телефон.